Мешканці тимчасово окупованого Мелітополя помітили під містом колону ворожої техніки. Місцеві зазначають, що їхало близько 40 машин з піхотою. Також у колоні помічено кілька гаубиць. Волонтери з Німеччини та США організували допомогу для переселенців з Мелітополя. Сьогодні ми отримали чергову допомогу від наших партнерів, а саме автомобіль швидкої допомоги, який призначений для наших переселенців, а також гуманітарний вантаж, настільки важливий для сьогоднішнього дня. Я вдячний всім нашим партнерам, від всієї нашої команди, і я впевнений, що разом ми переможемо. На початку окупації Мелітополя колаборанти розповідали казки про те, що мелітопольцям пробачать комунальні борги. Але платіжки, які прийшли в червні, говорять самі за себе. Все, що виходить у рашистів, це знімати пропагандистські сюжети. Окупанти говорили о том, что вся мелітопольська власть перейде. Окупантам казали, що у Мелітополь їх будуть зустрічати хлібом та сіллю. Цього ж не сталося. Окупанти казали, що вся мелітопольська влада перейде на їхній бік та буде співпрацювати. Цього також не сталося. Єдина зброя, яку якісно вдається застосувати рашистами, це пропаганда. Це не потрібно сприймати взагалі. У місті патріоти України продовжують партизанський рух. На території з'являються нові листівки та написи, що Мелітополь – це Україна, а рашистам слід боятися українського народу. У Кирилівці Мелітопольського району місцеві підприємці показують, що вони готові до літнього сезону. Втім, ні відпочивати, ні скуповувати сезонний товар немає кому. В розпал сезону на Азовське море завітала лише невелика кількість мешканців прилеглих населених пунктів.